Хто такий протоієрей Дмитрій Біляк? І яку роль зіграв він у духовно-національному возрожденні русинського народу? І яка його участь у історії Карпаторуської православної церкви Восточної? Я тільки його успоминав. Ми хочемо повісти, що історія русинського народу і православної церкви гордиться великими синами свого народу. Проте Дмитрій Біляк составив великі труди і після себе лишив огромне наслідство, безцінне, рукописне наслідство під общим названням к історії Мукачево-Ужгородської єпархії і про ход ліквідації унії в Закарпаттю. Нам інтересно було знати ці вещі. І много інтересного у дневниках свідчить про нюанси тої епохи. Бо якщо послухати уніатів, то прийшли власті, на танках привезли священника православного, з танка його зняли, повели його до церкви, а уніатського нараз у тюрму. Казка про білого бичка. Не так було. І зовсім не так було, хоча іменно Біляков пише про то, кстати, він родом із Руського, що в Ракошині, і родився в простій селянській сім'ї. Вместе з родителями пішов в Америку. А коли в Америці там оказався, кстати, його батьки, мабуть, там поміняли назву Біляк на Біляков. У штаті Огайо, город Кливленд, він там школу закінчив, володіє англійським язиком. Він великолепно розуміється у событиях у світі, бо він там в Америці газети про що писали. Но він рішає зв'язати свою долю із православною церквою. З нього би получився добрий державний чиновник. Но він поступає в духовну семінарію у городі Танфлай, Нью-Джерсі. І уважно слухає, слідить за тими событиями, які проходять на його рідній землі Подкарпатській Руси. Своєобразним мостом для нього було іздання газета «Руський православний вісник». Про це свідчать його письма православним мати свої іздання, щоб вовремя сообщати народу Божому і церковну інформацію, богослужебну, но і ситуацію в світі. Тому що православні люди завжди восприймали все, що приходить у світі, в рамках благословень Божих. Як Бог дав, так события і йдуть. Но сам Біляков оказався не просто священник, но й тот, котрий як історик нам залишив такі сообщення у ті часи післявоєнні, що воістину ми тепер можемо дуже відповісти многим на питання, як ото було. Не було такого, що дружилася власть із православними. Мало того, що навіть єдина церква була православна, котру мали православні в Ужгороді, і ту перетворили на музей совєтсько-українські комуністи. Так, мені судилося виводити Покровський храм в Ужгороді із музею атеїзму. Я перший священник, котрий відкрив цей храм, і в ньому почалося богослуження і на цегольні, і у Покровському храмі. Но потім, видя велику масу народу, ми прийняли рішення і збудувати к всім двом храмам і новий кафедральний собор, не просто як храм, а як символ возрождення православ'я в краї 1150-літнього на сьогоднішній день, ну і також як символ духовно-національний. Яке влияння мав Дмитрій Біляков на своїх земляків села Руського? Слово «руське» славне. Нині там монастир і унікально став центром такого духовного возрождення і села Руського, і цілого регіону. Там тисячі людей приходять, щоб побути на службі, посповідатися, щоб побути під омофором молитв монашеських. Там много. Сохранилося і од нього письмо своїм землякам. Удивительно, він в Америці,
Та як і нині маса русинов в Америці почали дуже уважно слідкувати, що відбувається у нас в Україні із русинами. Чому це у світі всюди русини можуть бути, а в Україні, яка прославилася великою демократією, заборонено. А хочеш бути активним русином, завтра ти будеш вже сепаратистом і в тюрмі. Так от він у своєму журналі «Руський православний вісник», де епіграфом звучали слова такі із Євангелія: «Придіть ко мені всі труждаючіся, обременені, я успокою вас», то він обратився к своїм землякам такими словами: «Дорогі браття, православні християни, обращається к вам ваш земляк. Душа моя радується, коли читаю на сторінках Руського православного вісника, що й наше село Руське стало на дорогу отців наших, дорогу православною, котрою йшли діди і прадіди 1000 років. Но за це усі ми повинні бути благодарні отцам і предкам нашим і воздати їм благодарність молитвою православною про упокоєння їх душ у Царстві Божє за те, що вони колись у древності так мудро поступили, прийняли християнство у формі восточного православ'я від святих Кирила і Мефодія і донині його присокотили, невзирає на гоніння уніятів Австро-Мадярської імперії, народ русинов зостався вірним древньому духу, православ'ю канонічному, а значить і, согласно настроєння письма Дмитрія Белякова, що і вірить він, що і наш народ буде тут на землі як богоізбраний, а в вічності буде мати нагороду у Царство Божієм, як і ті отці наші, котрі то все нам присокотили.